7.15 на СТВ час новин. Головні ранкові факти середи. На передовій напередодні було неспокійно. В районі Майорська на невідомому вибуховому пристрої підірвався 25-річний чоловік. Крім того, на лікарняних ліжках опинилися четверо наших армійців. Загалом за добу бандити гатили понад 40 разів і тричі штурмували українські позиції. Наші військові за потреби відповідали вогнем у відповідь. Гарячою точкою залишається і околиці Горлівки, зокрема Новгородське. Там кремлівські найманці вгатили з артилерії. Звільнити окуповані території Донбасу можна за трьома сценаріями. Про це заявив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак. Перший, найменш ймовірний, військова операція. Другий сценарій, так званий хорватський. У 95-му році армія цієї країни після 3 років умовного перемир'я під час операції «Буря» за 84 години повернула територію сербської країни, на той час невизнаної сепаратистською державою, яку населяли етнічні серби. І нарешті третій варіант – це миротворча місія. Росія виводить війська, миротворці роззброюють бойовиків і влада над територіями передається так званій тимчасовій міжнародній адміністрації. Кілька десятків людей загинуло напередодні в Африці через напади на храми. У Нігерії 27 мусульман стали жертвами двох вибухів у мечеті та біля неї. Ще 56 людей поранені. Напад під час молитви влаштували смертники з місцевих бойовиків ісламістського угруповання Боко Харам. А в Центральноафриканській республіці ісламісти напали на християнську церкву. Людей замкнули, а потім почали кидати до храму гранати і стріляти. Загинули, за різними даними, від 9 до 15 вірян, серед них і священник. Ще приблизно півсотні осіб зазнали поран. Парламент Вірменії відхилив кандидатуру Нікола Пашиняна на пост прем'єр-міністра країни. Його кандидатура, нагадаю, була єдиною. У Єревані знову мітинги. Вийшли десятки тисяч людей. На сьогодні оголошено загальний страйк. З самого ранку протестувальники блокуватимуть дороги, залізницю та столичний аеропорт. Організатори наголошують, потрібно, щоб усі акції були мирними, без кривавих сутичок. Люди розчаровані. Та це не кінець, це лише початок. Народ об'єднався і до нас підтягнеться ще більше людей. Стільки, що й не зліщити. Як щойно сказав Нікол, ми переможемо. Власне, ми вже виграли. Це всього лише затримка. 2 мільярди людей у світі не мають гідних умов роботи, а це понад 60% працездатного населення. Про це йдеться у доповіді Міжнародної організації праці. За даними дослідження, найвищий відсоток людей, які на роботі неофіційно, припадає на країни, що розвиваються. Найбільше таких в Африці – 86%. Найтривожніші показники виявлені в галузі сільського господарства. Неофіційно там працюють понад 90% людей. Самотні зможуть знайти собі пару у Фейсбуці. Цьогоріч соціальна мережа запустить спеціальний додаток для побачень. Про це заявив засновник компанії Марк Цукерберг. У новому розділі знайомств користувачі зможуть переглядати цікаві події та знайти собі супутника на побачення. Також додаток скануватиме особисту інформацію профілю, аби відшукати у пари спільні інтереси. При цьому кандидати на побачення будуть не з кола друзів користувача. Термінів запуску додатку Цукерберг поки що не назвав. Рекордна кількість відвідувачів на китайському водоспаді Хукоу. За 2 дні травневих свят на нього прийшли подивитися понад 14 тисяч туристів. Це в 4 рази більше за норму. Керівництво заповідника посилило заходи безпеки, збільшило штат працівників, також обмежило кількість відвідувань на день. Це 15 тисяч людей. Водоспад Хукоу вважають другим за величиною у Китаї та найбільшим жовтим водоспадом у світі. Сильний шторм накрив центральну частину Сполучених Штатів. Він приніс сильний вітер та зливи, а також серію з 15 торнадо. Найбільше смерчів зафіксували у штаті Канзас і Небраска. Люди, на щастя, не постраждали. Серйозних руйнувань також немає, однак негода поламала дерева та завдала шкоди електропостачанню.